Рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. 7 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Втрат серед бійців ЗСУ немає. З настанням сутінок окупанти обстріляли оборонні укріплення об'єднаних сил біля Станиці Луганської, Красногорівки і Лебединського. Цілили бойовики з гранатометів і кулеметів. Сьогодні в Україні починаються збори резервістів та військовозобов'язаних. Триватимуть вони близько 3 тижнів. Крім того, в 10 областях, де запроваджений воєнний стан, проведуть навчання з представниками загонів територіальної оборони. Відпрацьовуватимуть бойове злагодження. У Міноборони наголосили, мобілізацію оголосять лише в разі відкритої агресії Росії. Звільнити захоплених українських моряків вимагають від Росії Сполучені Штати. Доки цього не станеться, офіційних переговорів між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним не буде. Про це заявив держсекретар Майк Помпео в інтерв'ю телеканалу CNN. Нагадаю, на полях саміту G20 в Аргентині була запланована повномасштабна двостороння зустріч президентів США та Росії віч-навіч. Американська сторона її скасувала. Трамп скасував зустріч, тому що поведінка росіян була обурливою і такою, що суперечить міжнародному праву. Українців, яких вони захопили в протоці, необхідно звільнити. Президент хотів надіслати чітке, недвозначне повідомлення про те, що ми вважаємо неприйнятну таку поведінку, і тому він скасував зустріч. Нових санкцій проти Росії вимагають представники української діаспори у США. Жителі Сан-Франциско вийшли на один із головних пірсів міста, вбралися у форму моряків, вишукувалися в ряд та закували себе в ланцюги. Також учасники акції підписали петицію до сенаторів і конгресменів, вимагаючи якнайшвидше розглянути пакет нових обмежень проти Москви. І полонених українських моряків підтримали також в Іспанії. Українська громада провела пікети з гаслами «Європу, прокинься, Україна, твій форпост» та «Росія, країна, пірат». Акції відбулися в основних містах, осередках проживання українців – Мадриді, Барселоні та Валенсії. Під Черкасами браконьєри виловили із зимувальної ями на Дніпрі понад 300 кілограмів риби, майже сотню сомів, кількох товстолобів та сазанів. Коли перекладали вилов з човна в автомобіль, їх побачив рибоохоронний патруль. Одному зловмиснику вдалося втекти, його зараз шукають. Поліція порушила кримінальне провадження, винуватцям загрожує штраф, який визначить суд. На Львівщині під загрозою вирубування опинився цілий дубовий гай. Активісти кажуть, майже півсотні дерев хочуть спиляти як аварійні. Чи так це насправді? З'ясовувала Галина Якушко. Близько 50 дубів планують вирубати працівники Стрийського лісгоспу. Все нібито тому, що дерева ростуть біля дороги і становлять небезпеку для людей. Документи про ймовірне вирубування потрапили до місцевих активістів. Вони обстежили дерева. Ось ми маємо цей дуб, який назначений в рубку, хоча б в ньому було б достатньо відрізати одну оцю гіляку, яка надвисає над дорогу. І цього б було б цілком досить. Ну, це так, якби, знаєте, у людини охворів палець, а їй відрізали цілу руку. Бачимо клеймо, бачимо відвод. Ну, основне це клеймо. Активісти переконані, дерева хочуть зрубати і продати. Діаметр стовбура понад 25 сантиметрів, а отже деревина є діловою. Тобто за неї можна отримати чималі гроші – від 500 доларів за кубометр. Це вже крупно рахується ділова деревина. І тому вони попали, мабуть, саме тому вони попали в рубку, як небезпечні дерева. В той же час в глибині бачимо лісу, стоять зламані, нахилені дерева, які абсолютно не відведені. Директор Львівського лісового господарства на конференції в Києві, його заступник у Львові в адміністрації. Пояснити, чому збираються вирубити цілий дубовий гай, нікому. Деякі деталі вдається з'ясувати хіба що телефоном. Чиновники кажуть, спиляти дерева їх попросили місцеві жителі. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія, а отже все за законом. Вітер може його далі вивернути, воно і становить небезпеку для людей і для транспорту, який їде по дорозі. Здорове дерево, націлене, значить, націлене під кутом, воно несе небезпеку. Ви розумієте це? В екоінспекції прокоментувати ситуацію не змогли. Зараз проводять перевірку. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.
До трьох зросла кількість жертв паливних протестів у Парижі. Поранено понад сотню людей, з них 23 правоохоронці. Пікетники трощили вітрини крамниць, підпалювали автівки. Тріумфальну арку розмалювали образливими надписами на адресу президента Макрона. Затримано 400 мітингарів. Нагадаю, протести у Франції виникли через збільшення цін на пальне. Еммануель Макрон доручив уряду провести сьогодні перемови з представниками так званих «жовтих жилетів». У генконсульстві Німеччини в Іраку корупційний скандал з візами. У чому підозрюють дипломатів, розповість Тетяна Логунова. Від 3 до 13 тисяч євро за одну візу співробітників німецького генконсульства у іракському Ербілі підозрюють у корупції. Вони нібито за хабарі штампували візи і видавали їх сирійським біженцям, які потім із цими документами летіли до Німеччини і просили притулку. Про дипломатичну корупцію повідомив впливовий німецький тижневик «Держпігель». З журналістами видання зв'язався один із сирійських біженців, який у такий спосіб купив собі німецьку візу. Ясем М. розповів, що в одному із кафе Ербіля познайомився із посередником. І той пообіцяв за гроші домовитися із співробітниками консульства про отримання візи. Чоловік заповнив необхідні формуляри, заплатив 12 тисяч євро і справді за тиждень отримав паспорт із свіженькою німецькою національною візою. За даними видання, цей випадок не поодинокий. Дозвіл без проблем прилетіти до Німеччини і вже на місці викинути паспорт та попросити притулку купили щонайменше кілька десятків біженців. Діяли так само через посередників, але ціни були різні – від 3 до 13 тисяч євро. МЗС Німеччини на запит видання підтвердило, що порушення мали місце. Відомство проводить власну перевірку і робить усе можливе, щоб встановити, хто саме заробляв на видачі віз. Під підозрою, за даними видання, не німецькі дипломати, а іракські співробітники генконсульства, які працювали за контрактом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У німецькому Нюрнберзі відкрився один із найдавніших різдвяних ярмарків у світі. Через велику кількість дощаних кіосків його називають «маленьким дерев'яним містом». Чим там розважають та пригощають гостей, знає Оксана Гашева. У повітрі аромат прянощів та глінтвейну, а довкола вогні та сотні яток. Так вас зустріне один з найпопулярніших європейських ярмарків у Нюрнберзі. Щороку від кінця листопада й до початку Різдва це місце відвідують 2 мільйони людей. Стількох захоплених відвідувачів можна побачити хіба що в Діснейленді. Тут на ярмарку всюди торгують сотнею видів ковбасок, пряниками, теплими напоями та солодким мигдалем. Сувенірні крамниці обвішані лускунчиками та ялинковими кульками. Люди ніби поринають у дитинство, катаються на каруселях, розмальовують свічки, печуть імбирні пряники, надсилають друзям листівки-сказки. Я раніше бував у Нюрнберзі, але не на різдвяні свята. Зараз тут надзвичайно цікаво, аж очі розбігаються. Чи глінтвейн можна придбати, чи не на кожному кроці. А ще тут я скуштував імбирний хліб із вишневою начинкою, вкритий шоколадом. Це просто неймовірно. Насолоджуюсь кожною миттю, проведеною тут. Відкриває ярмарок його символ – різдвяний янгол. Щороку на цю почесну роль обирають найвродливішу дівчину міста. Обранеця в золотому вбранні виходить на балкон храму Богоматері та оголошує про початок святкування, після чого спускається і роздає подарунки дітям. Ми з друзями тут просто у гостях, ми туристи. Зараз у Нюрнберзі навчається мій друг, тож я подумала, це чудова нагода заодно відвідати відомий ярмарок. Я тут уперше і мені вже кортить усе оглянути. На вулицях міста можна побачити зображення ангелів та сніжинок. Доповнюють атмосферу традиційного сімейного свята театралізовані вистави про народження Христа. Тут не лише великий вибір страв та красиві декорації, а й особлива атмосфера. Всі такі щасливі, усміхнені. Думаю, причина такого успіху – це дух Різдва. Це ж таке прекрасне свято. Усе, що з ним пов'язане, теж стає прекрасним. Закінчуються предріздвяні гуляння 24 грудня. Однак лише для того, щоб дати дорогу головному святу, яке відбудеться наступного дня – Різдву Христовому. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся на «Інтері».